Вітаю! В ефірі телеканалу ЮА Крим та на всіх регіональних телеканалах Суспільного. Стартує спецефір до Дня пам'яті жертв депортації кримсько-татарського народу 1944 року. Наступну годину в прямому ефірі для вас будуть працювати Олеся Вакуленко і Імран Усеїнов. З гостями в студії ми будемо говорити про історію депортації, чому депортація є геноцидом та як зберегти пам'ять про цю трагедію. Загалом було депортовано 200 тисяч населення. Власне, 200 тисяч кримських татар – це, власне, весь кримсько-татарський народ, який мешкав, власне, на своїй батьківщині в Криму. 6 тисяч мобілізованих військкоматами кримсько-татарських юнаків, які були вивезені частково до Казахстану, частково до російських міст. Також частково було переселено, вивезено кримських татар до Уралу, Сибіру. 5 тисяч було вивезено на примусові роботи до Тресту Москов-Уголь. Вони були депортовані за допомогою 67 ешелонів. За офіційною радянською статистикою, власне, в дорозі загинуло 191 особа. 1944 року було ухвалено цілком таємну постанову. Весь кримсько-татарський народ звинувачено в пособництві нацистським окупантам, в зраді, в лапках, в зраді радянській батьківщині, тобто Радянському Союзу, також в допомозі кримських татар, яку вони надавали німцям, нацистським окупантам, у вивезенні на примусові роботи до Німеччини, власне, мешканців Криму. За перший рік депортації в місцях примусового поселення, головним чином це йдеться, власне, про Узбекистан, про територію Узбекистану, загинуло щонайменше 30 тисяч кримських татар. Більша частина становили діти, тобто які важко перенесли власне, все це переселення і дорогу. Реальною причиною депортації народу була зачистка території півострова від кримських татар, до яких радянське керівництво ставилось з недовірою. Для того, щоб зачистити цей воєнний плацдарм для можливої війни з Туреччиною, власне, був депортований весь кримсько-татарський народ. Радянське керівництво сприймало кримських татар як таких симпатиків до Туреччини. Формально в 1967 році було ухвалено постанову президії Верховної Ради СРСР, якою знімалися звинувачення з кримських татар в зрадництві, власне, там, в колаборації. Неформально радянська влада перешкоджала поверненню кримських татар, власне, на батьківщину. Шляхом, власне, різних інститутів. Наприклад, за рахунок інституту прописки, коли кримські татари, власне, навіть не могли придбати житло, зареєструвати, прописатися там в Криму. Незважаючи на те, що пройшло 77 років з подій депортації, Росія продовжує переслідувати кримсько-татарський народ в окупованому Криму. І логіка та сама, яка була в радянського керівництва стосовно того, аби очистити кримських татар, до яких було багато сумнівів і в радянського керівництва, і в Російської Федерації. Це, власне, і непоступливість така кримських татар, небажання йти на співпрацю. Анастасія Рашко, Анастасія Терещук, Максим Терещенко. Новини на Суспільному. Крим. Більше про історію депортації та як зберегти пам'ять про ці події поговоримо з гостею студії. Олена Снігір, начальник управління комунікації та інформаційно-аналітичного забезпечення Українського інституту національної пам'яті, кандидат політичних наук. Доброго дня. Доброго дня. Олено, ми в матеріалі почули, що за офіційною статистикою загинули 191 людина під час депортації. Наскільки ця офіційна статистика співпадає з тим, що було насправді? Звичайно, це нонсенс. Тобто 191 людина це ми всі розуміємо, що це якась фантастична цифра, так, яка, можливо, була зручна для радянських органів влади, для того, щоб звітувати про те, що цей проєкт був успішний, так, з точки зору менеджменту, як він здійснювався. Насправді, за всіма підрахунками, приблизними, але знову ж таки це все приблизні підрахунки, загинуло, ми можемо говорити про те, що загинуло від 30 до 40% депортованих. Тобто ми всі пам'ятаємо, що це, ми знаємо, що це були найбільш вразливі категорії населення, це були жінки, маленькі діти, неміж старі люди.
Тому вони, ну і в яких умовах вони знаходилися, так, що в кращому випадку вони отримали їжу там раз на тиждень, а то й раз на 2 тижні, вони перебували без води. Ну, тобто я не буду перераховувати всі ті речі, очевидні, які так вже відомі, всі знають. Тобто це 30-40% з 200 тисяч? Ну, тобто тих людей, які були вивезені, приблизно, це орієнтовні цифри. Потім люди ще гинули на місці, так, від хвороб, від умов життя, тому що це були, люди виїхали часто просто з тим, що вони встигли схопити в руки, так. Тобто ми пам'ятаємо, що офіційно теж радянська влада звітувала, що дозволялося 500 кілограм особистих речей. Люди змогли вийти з тим, що вони взяли в руки. Тобто це декілька кілограм особистих речей. І, звичайно, ну, це неймовірні цифри, ті, які ви назвали. Тобто це... Ми, враховуючи кількість жертв, так, і обставини цього злочину, ми цілком можемо назвати це геноцидом, геноцидними практиками, так як це і закріплено в законодавстві України. Чи вдається знайти якісь нові відомості про ці події, можливо, розсекречення архівів або ще якимось чином? Можливо, вдасться знайти нові відомості, якщо якимось дивом будуть розсекречені архіви російські. Ті, які зараз недоступні, і навряд чи вони не будуть найближчим часом доступні. А враховуючи практику знищення архівних даних, ту, яку запроваджує з недавніх пір Росія, коли знищуються картки, особисті картки репресованих, це ми знаємо, і ми насправді не знаємо, що відбувається в архівах російських. Всі українські архіви вже відкриті, і всі дані, тобто це робота зараз дослідників. Якщо будуть якісь додаткові дані в українських архівах, але ну, навряд чи, насправді, можна буде щось кардинально нове дізнатися, що зможе якось по-новому інтерпретувати цю трагедію. Тому, на мою думку, тут треба сфокусуватися радше на іншому вимірі цієї трагедії, на встановленні історичної справедливості. Тому що ми дуже часто, історична пам'ять – це така річ, яка в контексті історичної пам'яті багато хто говорить про відчуття віктимності. Так, що народ, який зазнав такого жахливого злочину стосовно себе, він має оце відчуття віктимності жертви, відчуття жертви, що певною мірою накладає відбиток на подальший розвиток. Це стосується кримських татар, це стосується українців, це стосувалося і стосувалося євреїв внаслідок Голокосту. Так от, на мою думку, подолання цього етапу колективної пам'яті, колективного усвідомлення можливо в тому числі через історичну справедливість. А встановлення історичної справедливості неможливо без вжиття певних правових дій. Тобто не просто розкриття правди про цей злочин, а й засудження, хоч і постфактум, засудження злочинців. Якщо говорити не тільки про розкриття, а і про поширення вже відомої інформації. Український інститут національної пам'яті, чи зараз є якісь кроки до того, щоб більше людей пам'ятали і знали про ці події, які відбувалися в 1944 році? Український інститут національної пам'яті наразі в цьому році ми не здійснюємо якихось масштабних проєктів, однак у нас на сайті є матеріали попередніх років. Там достатньо повно і висвітлюється ця трагедія, ці події, і досить багато інформації. Тобто, це певний розділ, чи от як людині знайти? Це певний розділ, так. Тобто людина заходить на сайт і через пошукову систему або гортаючи просто перебираючи наші рубрики, можна знайти ці матеріали. Тобто це все легко доступно. Можна так само надіслати запит на офіційну адресу інституту. Ми реагуємо на всі запити, і інформація надається вичерпно. Тобто або людині підкажуть, куди звернутися, і де, власне, до яких рубрик, якою стежкою пройти, щоб отримати цю інформацію, або навіть до яких інших інституцій в Україні і організацій звернутися, до яких архівів звернутися, до яких організацій звернутися для того, щоб отримати більш повну інформацію. Залежить від того, що людина шукає. Тобто хтось може шукати інформацію про своїх репресованих родичів або загиблих родичів внаслідок оцих
подій не лише кримські татари, а ми можемо говорити про ширшу категорію населення, тому що ми пам'ятаємо, що в 44-му році одразу після кримських татар були вивезені греки, вірмени, болгари, етнічні німці і інші категорії населення, які були незручними для радянської влади в Криму. Тому Український інститут національної пам'яті забезпечує таку можливість доступу до інформації, хоча, звичайно, ми не можемо реалізовувати, тобто не ми одні це робимо. Є ще Кримський дім, який робить багато, є дуже багато. Є інші, є Інститут історії України, Національна академія наук, і є Інститут етнополітичних досліджень, є окремі науковці і ресурси. Тобто, насправді, матеріалів дуже багато. Тобто, якщо у людини є бажання дослідити і дізнатися правду, то зараз в Україні зробити це дуже легко. Ми запитали киян та гостей столиці, що вони знають про депортацію кримських татар та чи вважають її геноцидом. Ось що ми почули. Чи знаєте щось про депортацію кримських татар? Ну, звичайно, знаємо. Ну, чули, а конкретніше нічого так сказати не можемо. Пісні Джамаловни є 1944, чи вона пов'язана з цим, тому що вона сама якби татарка і хотіла виспівати цю пісню і використала її на Євробаченні, не пам'ятаю якого року. Чи знаєте щось про депортацію кримських татар? Ні, соромно, але не знаю. Ні, поняття не маю. Чи знаєте щось про депортацію кримських татар? Ні, не знаю. Ні, не знаю, чесно. Я тільки чула. Що в роки Другої світової їх депортували кудись там, в глибоку Росію. Звинуватили в тому, що вони зрадники. І людей погрузили в вагони, діток, жінок, чоловіків. Величезний цілий народ вивезли. Я взагалі нічого не знаю, перший раз слышу. Що з газет, журналів сюди депортували народ буквально за пару днів. Як ви ставитесь до такого рішення радянської влади? Звичайно, негативно. Думаю, що виселення людей з їхньої рідної землі через злочини, навіть ніякого злочину не було скоєно, це просто знищення нації. Негативно ставимося. Взагалі ці рішення не тільки в Радянському Союзі, а в усіх країнах, коли меншинства витісняють з їх території, то дуже негативно. Насильственное выселение людей – это, в принципе, в современном мире неприемлемо. Звичайно, це несправедливо, це їхня батьківщина, як вони могли виселяти корінних жителів з півострова. Це було зроблено, ми ставимося. Це наш народ кримський, вони нас підтримують, вони з нами. А чи вважаєте ви важливим зараз пам'ятати про цей день, вшановувати жертв? Так, однозначно. Чи вважаєте ви за потрібним пам'ятати про такі трагічні дати в історії народу? Чому б ні? Все треба пам'ятати. І хороше, і погане. Часть истории, которую надо помнить, чтобы не допустить, как и большинство событий в истории. Історія повинна вчити. Звичайно, треба це пам'ятати. І показувати дітям, розказувати, як це є, що це є дійсно правда, що таке було і це є негатив. Щоб інші люди, наші думки, вони вчились чомусь на прикладах історії. Пам'ятати завжди треба, щоб не повторювати. Чи вважаєте ви цю примусову депортацію саме геноцидом кримсько-татарського народу? Так. Взагалі, вся історія – це такий розтягнутий у часі геноцид. В кінці 18 століття їх було більше 2 мільйонів, зараз 100 з чим-то тисяч. Самі подумайте. У той час, наскільки я розумію, не тільки татари були підтверджені до геноциду, але й інші національності, деякі таджики, узбеки, чечени. Та для цього існували деякі політичні мотивації у Сталіна або та верхушки. Я всіх подробностей не знаю, допускаю. Це опитування не є репрезентативним, але все ж таки ми почули, що з тих людей, яких питали, чи знаєте ви про депортацію, 7 відповіли «ні». Що робити, аби люди більше знали? Можливо, ви сказали, що якщо у людини є мотивація, то вона знайде інформацію. Чи можна якось підштовхнути людей для того, щоб в них ця мотивація з'явилася шукати? Бачите, колективне знання, воно формується в першу чергу в сучасному світі сучасними засобами інформації.
у нас статистика показує, що люди найбільше дивляться і найбільше черпають інформацію все-таки з телебачення. Тому я вважаю, що дуже правильно, що ми зараз про це говоримо. І дуже правильно практика комеморації – це пам'ятання важливих дат. Тобто є 18 травня, і ми саме в цю дату багато говоримо про депортацію кримських татар. Говоримо по-різному, з точки зору історичної пам'яті, з точки зору історії, фактажу, з точки зору сьогоднішнього переживання, так, і того, що відбувається зараз в Криму, тому що кримські татари фактично проходять через схожий період, так, хоча без такого брутального насилля. Тому от саме такі пам'ятні дати, вони є дуже важливими для того, щоб формувалося це колективне знання суспільства про такі події, про те, що було в минулому, для того, як правильно говорили деякі люди на вулиці, щоб це не повторилося так в майбутньому. Тому важливо про це просто більше говорити через популярні засоби масової інформації. Зрозумілою мовою, говорити часто, багато і розповідати один одному. От тільки так. І також ми хочемо згадати інцидент, який трапився 10 липня минулого року, коли випускники Київської міської школи номер 90 після здачі зовнішнього незалежного тестування з історії записали, виклали в соцмережу образливе відео на адресу кримських татар. І також один з випускників тоді сказав, що Крим – це Росія. Про це на своїй сторінці у Фейсбук тоді повідомляв Рифат Чубаров. Тоді і школа, і троє з випускників вибачилися привселюдно, і інцидент був вичерпаний. Але все-таки, чи зараз на рівні школи, на рівні школярів, як про це розповідають? Чи достатньо розповідають? Це цікаве питання, тому що насправді Український інститут національної пам'яті, він в тому числі забезпечує школи і Міністерство освіти України методичними рекомендаціями до викладання історії в школах. І ми знаємо, що наші матеріали використовують. Ми маємо багато дуже запитів від шкіл України стосовно наших інформаційних матеріалів. Ми їх надаємо з радістю. І тут, тобто ми знаємо, що наші рекомендації враховуються. І в тому числі стосовно цієї дати, цієї історичної події. А тут уже залежить, власне, цей конкретний випадок, який ви сказали. Звичайно, це дуже прикрий випадок, і це дуже соромно, насправді, коли діти таке роблять. Однак, звичайно, це залежить від конкретної школи, від конкретного вчителя, але так само це залежить і від світогляду всередині сім'ї. Тобто школа може, дивним чином відбувається так, це вже можна говорити про педагогіку, так? Тобто наскільки та інформація, яка подається в школах, вона сприймається дітьми, наскільки це є ціннісно близькою інформацією дітям. Це все проконтролювати неможливо, і мене лише може радувати, що це один такий інцидент за всі ці роки, буквально з 4-3 дітьми, так? Що це не є, це радше виняток, ніж правило. А як зараз розповідають учням в окупованому Криму? Цікаво, і про це ми спитаємо першого заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу Нарімана Джиляла, який з нами на зв'язку з окупованого Криму. Наріман бей, салям алейкум. Алейкум салям, доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, як зараз розказують про депортацію нашим учням в окупованому Криму, і ми знаємо, що були декілька навіть прикрих інцидентів. Хотілося про це більш детально дізнатися від вас. Так, звичайно, в освітньому просторі Криму трапляється доволі часто, декілька разів на рік, ситуації, які демонструють те, що кримське суспільство, зокрема вчителі, досі знаходяться під впливом радянської пропаганди, тих стереотипів, міфів, яких радянська держава протягом десятиліть нав'язувала і щодо Голодомору українців, і щодо депортації різних народів, репресій і так далі. І ви знаєте, що зараз в Криму, як в цілому в Російській Федерації, знову відбувається відновлення, скажімо так, культу
Сталіна, возвеличування цієї історичної постаті і так далі. І тому, звичайно, трапляються такі речі. От за останній місяць тільки в 2 школах Криму, в селі Тарахташ, це під Судаком, і в селі Новопавлівка Перекопського, Красноперекопського району, вчителі дозволили собі висловлення щодо того, що кримські татари дійсно були зрадниками під час Другої світової війни, що до них ще гуманно так поставилися і так далі. На жаль, треба чесно говорити, що такі випадки траплялися і раніше, до 2014 року, і це є специфіка Криму, як і ідеологічно, і політично, і історично особливого в регіону. І виправляти це доведеться, на мій погляд, ще багато років і намагатися впливати на свідомість людей. І, на мій погляд, відбуватися це буде доки в Україні не буде заборонено, просто законодавчо заборонено виправдовувати депортації, виправдовувати голодомори і так далі, і так далі. Один крок вже зроблений, тобто є прийняті на законодавчому рівні декомунізація, так звана, однак треба йти і далі. І в освітньому просторі також. На жаль, в Криму ми постійно стикаємося з цим. Різні експерти, блогери, історики і вчителі дозволяють собі говорити такі речі дітям і дорослим. Якраз про вчителів хочемо продовжити. Ви вже згадали про інцидент, який трапився в школі села Тарахташ, що біля Судаку. В нас є відео, що про це говорили самі учениці і їх батьки. Давайте подивимось. Я рассказывала о своем прадедушке и прабабушке. Когда я рассказала про депортацию, она остановила меня и сказала: сейчас Самира докончит свой рассказ, я вам расскажу, почему крымских татар депортировали. Я рассказала свой рассказ, и она начала. Она сказала, что крымские татары были предатели, потому что они помогали немцам еще раз захватить Крым. Я почувствовала взгляды своих одноклассников, мне стало неудобно. Мне было обидно то, что они говорят так про нас, то, что мы предатели. Удивляет несколько другое, что это сказал не просто человек с улицы, не просто обыватель какой-то, да? Это говорит учитель, это говорит педагог. Во-первых, это те люди, которые являются авторитетами для детей, которым прислушиваются дети, которые формируют у людей определенный взгляд на жизнь. Ми вже почули, що подібні випадки були, але як правильно на них реагувати? Якою і має бути реакція на них, і хто це має робити? Звичайно, в цьому випадку вже почалися юридичні процедури. В рамках діючого наразі в Криму російського законодавства декілька батьків за допомогою правозахисників вже подали там певні юридичні документи, щоб притягти цю вчительку до відповідальності. Однак важлива і реакція суспільства. Вже неодноразово кримські татари доводили, що своєю реакцією вони можуть реагувати, зупиняти подібні речі. От минулого року один з російських блогерів, так званих істориків, Андрій Рудий, дозволив собі там блог про те, що фактично депортація була виправдана, що вона відбувалася в гуманний спосіб і так далі. І тоді люди об'єдналися і просто вимагали від Ютубу забанити це відео, що їм вдалося зробити. Раніше, як ви напевно знаєте, був вироблений тут в Криму підручник для 10 класу, де також була ця сама тематика. І завдяки реакції суспільства, знову ж таки, ми домоглися, щоб за підручникою деякі такі речі вони були викреслені, і до школярів інформація в такому вигляді не потрапила. І тому тут головне не залишатися такими байдужими, а гуртуватися і вимагати від винуватців виправляти їхні помилки, свідомі чи несвідомі помилки.
Наріман Бей, тепер питання суто таке кримсько-татарське, можливо, якщо можна так сказати. Кримсько-татарська молодь сучасна, на вашу думку, наскільки добре в неї викорбувалася пам'ять про депортацію і як зробити так, аби молодь пам'ятала і чому це важливо? Ну, я в цьому питанні, можна сказати, дуже позитивно бачу речі, тому що 18 травня, як одна з таких ключових історичних дат, трагедій, настільки сильно викорбувалася в кожній сім'ї, тому що в кожній сім'ї є людина, яка чи загинула і, звичайно, була виселена з Криму, і тому молодь дуже добре пам'ятає. Майже, якщо говорити про більш-менш дорослих людей, студентів і так далі, навіть школяри вже середньої школи, старшої школи дуже добре знають, що таке 18 травня, що несе в собі ця пам'ять історична і так далі. Питання зараз стає в тому, як використовується ця пам'ять у сьогоденні. Ви знаєте, що сьогодні люди тим чи іншим чином поділяються, тому що офіційна влада, окупаційна влада намагається використати і цю історичну пам'ять собі на користь, проводить певні там офіційні заходи і так далі. І є ці люди, їх дуже багато, які не хочуть приймати участь в таких заходах, вони по-іншому ставляться. І це дуже болюче питання. Люди відчувають себе розділеними навіть в такий день, хоча він є для всіх важливим, для всіх таким пам'ятним і так далі. Тому я, в принципі, тішуся тим, що молодь 16 травня підіймалася традиційно в знак пам'яті до загиблих на одну з знакових символічних вершин Криму, гору Чатердак, де вони читали молитви, читали вірші і взагалі солідаризувалися між собою заради пам'яті до загиблих під час депортації. Це дуже добре, і це демонструє те, що молодь знає про цей день, шанує цей день, і пам'ять про цей день, я думаю, буде жити і далі. Дуже дякую. Ще одне тоді питання. На вашу думку, чи достатньо робить держава Україна в цьому напрямку, аби актуалізувати це питання? Ви знаєте, я хочу сказати, що Україна останні роки робить набагато більше, ніж раніше. Тобто ця тема, вона на дуже високому офіційному, експертному, освітньому, інформаційному рівні освітлюється. Йдуть дискусії, хтось погоджується з чимось, хтось не погоджується. Однак сама ця дискусія, вона призводить до того, що люди намагаються дізнатися, що саме відбувалося. Навіть ті, хто поки що залишається там, знаєте, в такому полоні стереотипів радянської чи сучасної російської пропаганди. Люди все ж таки намагаються дізнатися, що відбувалося і з кримськими татарами, і з іншими народами, які були репресовані. Однак, я думаю, що робити треба набагато більше, зокрема, саме в освітньому плані викладання історії. Я сам колись багато років викладав історію України в кримських школах. На жаль, тоді мої колеги проводили дослідження, і ми виявили, що Крим і кримська татарська тематика в історія України займає дуже мало простору, дуже мало місця їй. І якщо освітлюється, то з дуже такого доброго боку. Вимушений вас Так, дякуємо, що долучилися. Нагадаю, ми спілкувалися з Наріманом Джелялом, першим заступником голови Меджлісу кримськотатарського народу. І далі хочемо повернутися до гостя нашої студії. Програми, які розповідатимуть про саме цю проблему на окупованих тепер вже територіях, тобто не тільки кримським татарам, так, а й населенню російському, українському і іншим національностям, які, в принципі, у роки депортації теж були свідками всього цього. А які ви маєте на увазі програми? Наукові, освітні? Наукові, освітні, ті, які розповідали саме на окупованих територіях, можливо.
Ну, бачите, у нас немає доступу до освітнього простору на окупованих територіях ні в Криму, ні на сході України. Тобто цілком можливо, що через те ж саме телебачення або радіомовлення, яке добиває так інформаційно до якогось там кілометражу на окупованих територіях, ми можемо цю інформацію поширювати. Так само люди можуть, знову ж таки, користуватися інтернетом і знаходити потрібну інформацію. Однак, враховуючи ті ж самі бюджетні скорочення в цьому році і в минулих роках теж, на жаль, з нашого боку немає в нас таких програм. Хоча, насправді, це дуже потрібно. І єдине, що я можу сказати, що дуже великим плюсом тут є інтеграція, ці програми з освітньої інтеграції молоді Криму і так само молоді східних окупованих територій, якісь пільги при вступі у вищі навчальні заклади. Ще раз повторю, ми би і хотіли би досягти якось людей, так, думок і сердець тих, які перебувають на окупованих територіях, але в нас немає для цього інструментарію сьогодні. Будемо сподіватися, що інструментарій цей з'явиться. Дякую, що завітали. Я нагадаю, що про депортацію кримськотатарського народу 1994 року ми говорили з Оленою Снігир, начальницею управління комунікації та інформаційно-аналітичного забезпечення Українського інституту національної пам'яті, кандидаткою політичних наук. Дякуємо. Дякуємо. Історією своєї родини поділилася з нами Гульсум Мустафаєва. На момент депортації їй було 12 років. Що згадує Гульсум ханым, дивіться далі. Кирис арасында құрмақ ойны яшаймыз, қазақтармен аға қардаш, бір жаннақтан нашаймыз. Тез қайтпады еліне, балаларын бас көзіне. До депортации я родилась. Сузавский район, деревня Арпат. 31 год, мне 12 лет. 13-12 лет был, когда в Крыма вышли. В родині Гульсум було 6 членів родини, 2 з яких брат та батько були на фронті. Потом мы пришли домой, мой папу взяли армию. Когда советские пришли, это можно, да? Советские пришли, мой брату армию взяли. В 1933 году из-за голодовки бабушка с дедушкой уехали в Белогорск. Город Белогорск, там они жили. И они поэтому высланы были с Белогорска. 12-річну Гульсум разом з мамою, братом і сестрою вивезли в Узбекистан. Мама этот Коран взял свой, зацепнул вот так вот и вышли. А люди мне вещи взяли. А мы ничего не взяли, машины залезли и принесли нас в Нижний Горский. Это с Белогорска их выслали. Мы приехали в Кашкадаринскую область, станция Китап. Нечего кушать. А вагоном приносит жмик и это свекла. Мой брат, а там написано, кто будет красть, поймать 25 лет. А если застрелять, имеет право. Очень голодовали, умирали очень много. Через год нас в другое место уже отправили, какой-то деревне. Мы туда пошли, один комнате 4 семьи были. Но мне мама очень отчаянный был. Узбеком начала вещи шить, начала трудить, в ферме начала работать. Родина повернулась у Крим у 1989 році до Джанкойського району. Розповідають, що, повернувшись до батьківщини, їздили дивитись на рідний будинок. Нова господарка не дуже радо зустріла родину і сказала, що як тільки вони заселилися в будинок, то все переробили. Те двери были, которые покойный дедушка поставил. А они, говорит, сказали, что они сами поменяли. Мама говорит, нет. Вот этот крючок, который папа тогда, дедушка покойный поставил, даже этот крючок был на месте, все на месте. А потом брат, этот сын говорит, мама, как мы такой-то год пришли, было все и так же стоит. Почему ты врешь? Сын так сказала, мама. Зараз у Гульсум Мустафаєвої велика родина. 6 детей. 12 внуков. И 15 правнуков. 15 правнуков. Все с Симферополя большинство живут. Вот он папа. Угу. А мама? Вот туда вот мама. Мама. В середине. Олександра Сурган, Альона Савіна. Новини на Суспільному. Крим.
В ефірі телеканалу ЮА Крим та на всіх регіональних телеканалах Суспільного продовжується спецефір до Дня пам'яті жертв депортації кримсько-татарського народу 1944 року. Далі поговоримо про те, чому депортація є геноцидом та визнання міжнародною спільнотою. Нагадаю, що нас можна дивитися не тільки в телеефірі, а й в Фейсбук-сторінці «Суспільне Крим» та на сторінках регіональних суспільних мовників, а також на нашому сайті «Суспільне Крим». Скільки країн визнали депортацію кримсько-татарського народу і... Досліджувала це питання наша кореспондентка Ірина Сорока. 9 травня 2019 року Сейм Латвії вперше визнав депортацію кримсько-татарського народу. 6 червня тогоріч Сейм Литовської Республіки ухвалив резолюцію про визнання депортації 18 травня 1944 року актом геноциду. У документі йдеться про засудження російської окупації півострова та дискримінацію кримсько-татарського народу. Щороку 18 травня низка країн, зокрема Литва, Латвія, Естонія, Чехія, Польща, Німеччина, Грузія та Канада проводять різного рівня жалобні заходи. Представники України щороку звертаються до держав-членів Організації Об'єднаних Націй із закликом офіційно визнати злочином депортацію кримсько-татарського народу 1944 року. Україна продовжить докладати зусиль для того, щоб депортація кримських татар була визнана злочином, про який завжди пам'ятатимуть. Загалом 5 країн Європи визнали депортацію кримсько-татарського народу геноцидом. Це Естонія, Латвія, Грузія, Литва та Польща. Ірина Сорока, новини на Суспільному, Крим. У 2015 році Верховна Рада України офіційно визнала примусову депортацію кримських татар у 1944 році геноцидом та закликала інші парламенти світу прийняти подібні закони. Відповідна постанова є на сайті Верховної Ради України. Більше про визнання депортації як геноциду говоримо з гостями студії. Ілля Костін, адвокат і юрист. Та Таміла Ташева, заступниця представника президента України в Автономній Республіці Крим. І, пане Ілля, перше запитання до вас. З юридичної точки зору, що таке геноцид? Геноцид, в принципі, ви правильно розумієте це слово і використовуєте його. Відносно це насильницькі дії відносно етнічної, расової, релігійної групи, і які відбувалися будь-який проміжок часу, не обов'язково це окремий якийсь момент. Тобто все, що відбувалося з кримсько-татарським народом з 1944 року до моменту його повернення в 1989 року, да, і можна сказати і зараз, це окрема історія. Є нормативне підтвердження діям Російської Федерації, це можна вважати геноцидом. Поняття геноциду є в Конвенції ООН від 1948 року. Перший раз поняття геноциду з'явилися в 1944 році в роботі відомого міжнародного юриста. І в 1945 році вирок Нюрнбергу, перший, скажімо так, правовий документ, де вперше було сказано про поняття геноциду, але Нюрнберг був спрямований більш на питання, пов'язане з військовою агресією, тобто агресивним веденням війни. І тому тільки 2 рази я читав про те, що тільки 2 рази згадується питання геноциду. Міжнародний так званий Римський статут. Стаття 6 теж вказує поняття геноциду саме таке саме, як і Конвенція ООН. І наша стаття 442 Кримінального кодексу, вони дуже схожі, і поняття підходить, правове поняття підходить під ситуацію з кримсько-татарським народом практично повністю. Тобто, трохи підсумовуючи, і в розрізі українського права, і міжнародного права дії радянської влади є геноцидом, їх можна так називати юридично? Їх можна так називати. Далі можуть бути питання пов'язані з тим, що злочини проти людяності з точки зору Римського статуту – це окремі злочини, але я хочу сказати, що більшість науковців все ж таки вважають, що це поняття геноциду. В будь-якому випадку використовується цей термін правильно.
Що дасть Україні, Таміла Ханум, і кримським татарам, зокрема, з політичної точки зору визнання депортації геноцидом світовою спільнотою взагалі? Насправді важливо говорити про роботу України, яку вона здійснює щодо визнання акту геноциду кримськотатарського народу. Ця робота тривала достатньо довго, насправді, із парламентами різних країн. Якби я так розумію, ви в сюжетах це показували. Да? Дуже важливою робота є наших українських правоохоронних органів, зокрема прокуратура Автономної Республіки Крим міста Севастополя, які, власне, в роботі яких є за цими фактами вони порушили кримінальну справу, і щодо вже померлих, але цих топ-посадовців Радянського Союзу, які відповідальні за ці злочини, в тому числі є ті і нащадки, в тому числі тих катів, які здійснювали такі злочини. Це важлива робота. І, звичайно, що враховуючи тяглість, насправді, процесу, я би хотіла додати, що коли ми говоримо про геноцид і злочини проти людяності, ми бачимо тяглість процесу геноциду кримських татар, тобто який відбувся в 1944 році, і можна говорити про те, що це відбувається і зараз в тому числі. Це дуже важливе юридичне підґрунтя до тої доказової бази, яку Україна, власне, наводить і в Міжнародному кримінальному суді, і в Міжнародному суді ООН за фактами репресій проти кримськотатарського народу і тими фактами, які відображені в позові України проти Російської Федерації в Європейському суді з прав людини. Тому, звичайно, що визнання таких фактів на рівні парламентів різних країн, як наших північноамериканських партнерів, так і в тому числі на рівні європейських наших партнерів, звісно, що воно буде відображатися і на тих і резолюціях, і тій підтримці, яка є загалом у України щодо територіальної цілісності української держави. Коротко підсумуючи, вибачте. Тобто, якщо факт депортації визнається геноцидом, то це впливає саме на співвідносини між Україною і наших партнерів, правильно? В тому ключі прийняття міжнародних резолюцій і... Це впливає не стільки на наші правовідносини, скільки впливає на загалом роботу наших міжнародних партнерів по підтримці нас, по розумінню, що відбувається зараз на території окупованого півострову по відношенню до кримських татар, у міжнародних судах. Тобто ці всі речі, вони, звичайно, що лягають в доказову базу в міжнародних судових інстанціях. Пане Ілля, те, що зараз відбувається на території півострова, вже дії російської влади. Їх зараз теж можна кваліфікувати або злочини як проти людяності, або як геноцид з юридичної точки зору? Знаєте, і просте питання, і складне. Чому? Тому що є указ президента Росії від квітня 2014 року. Квітень 2014 року, тільки все відбулося. Вони виносять указ про те, що вони будуть охороняти і допомагати кримським татарам, німцям, болгарам, яких забрали в 1944 році. Але поняття, яке використовує цей указ, він говорить, що виселення цих народів було незаконним, а не злочинним. Оце головне. Ми зараз повинні пам'ятати про те, що Росія – це правонаступник СРСР. Далі відбуваються наступні дії, пов'язані з тим, що конвенція була прийнята в 1948 році, а геноцид почався в 1944 році, тобто він зворотної сили не має. Але визнання політиками, те, що це був геноцид, це дає і підґрунтя, і доказову базу для того, щоб зараз вже говорити, що це правонаступництво і продовження цих дій. І невизнання їх за допомогою того ж самого указу, який несе з одного боку правильну ціль, а з іншого він знову говорить, що, читаючи між строк, а саме говорить про те, що незаконне вивезення людей, а не злочинне. Якраз от про
політичну частину і політичне визнання хотілося б спитати далі. Представництво президента в Автономній Республіці Крим як може сприяти тому, аби міжнародна спільнота і наші партнери все-таки приймали такі резолюції і офіційно визнавали депортацію як геноцид? Насправді це як робота офіційних державних органів, в першу чергу, звичайно, що Міністерство закордонних справ, так в тому числі такої public diplomacy, тобто публічної дипломатії, яку, власне, здійснює Меджліс кримськотатарського народу. І ця робота тривала дійсно починаючи з 2014 року, і вона є дійсно дуже важливою. Тому однозначно ми, як і представництво, коли ми спілкуємося з нашими міжнародними партнерами, з тими дипломатичними представництвами, які працюють і акредитовані офіційно в Україні, ми комунікуємо це питанням. Звичайно, що ми говоримо про те, що відбувалося як в 1944 році, але здебільшого в прив'язці до тяглості цих дій окупаційної адміністрації в Криму зараз до кримських татар. Тому, звичайно, що ми про це говоримо, але на цьому, звичайно, що потрібно окремо акцентувати і говорити про це. Ми, звичайно, що здебільшого зараз займаємось питаннями, пов'язаними з деокупацією півострова і захистом тих кримських татар, які там проживають і потерпають від репресій. І наприкінці вересня 2016 року канадський депутат від консервативної партії Керрі Діот зареєстрував у парламенті Канади законопроект, яким пропонував визнати геноцидом депортацію кримських татар Сталіним в 1944 році та призначити 18 травня Днем пам'яті жертв цієї жахливої події в Канаді. Документ дійшов лише до другого читання, не набравши достатньої кількості голосів на свою підтримку. Більше розповість Рустем Ірсай, президент Канадської асоціації кримських татар, що знають... К сожалению, еще не все депутаты в парламенте были готовы. Это был свежий парламент, только-только прошли выборы, и там притирались партии, и был новый министр, новый старый, еще работавший во времена Советского Союза, наверное, Стефан Дион, либеральная партия, к которой он относился, большинство из них тоже проголосовало против. Но основные депутаты, многие депутаты, которые входили в группу парламентской дружбы с Украиной, либеральные. И консервативные все проголосовали за. Новая демократическая партия проголосовала за, партия зеленых проголосовала за, партия Квебека проголосовала за. Но так как в парламенте большинство была либеральная партия, это как раз был новый парламент Трюдо, и как-то они не нашли взаимопонимания. Мы продолжаем работать, мы обсуждаем с депутатами, с которыми мы, возможно, именно будем обратно инициировать этот законопроект, заново его зарегистрируем. Как только рассосется ситуация с ковидом, как парламент начнет реально очно работать, потому что он уже год работает в онлайн-режиме. Украина это признала, и 18 мая на официальном уровне является. Мы надеялись быть второй страной, первой иностранной страной, которая на государственном уровне, потому что, Латвия, Литва признали, но это тоже были резолюции, я так думаю. Мы надеялись быть первой иностранной державой, которая на государственном уровне, это, как законопроект это примет. Я думаю, что нам просто совместно надо работать это в Организации Объединенных Наций. Совместно с нашими американскими коллегами и украинским комменте, и крымско-татарским комменте, и с Меджлисом крымско-татарского народа. Отговоркой того бывшего министра, нашего бывшего министра иностранных дел, который не проголосовал в 2016 году за наш законопроект по признанию геноцида, было, что почему Организация Объединенных Наций, например, до сих пор не признала?
Що знають в Польщі про депортацію та чи говорять про визнання її геноцидом, поговоримо далі. В нас на прямому зв'язку з Польщі представник Всесвітнього конгресу кримських татар Недім Усійнов. Недім Бей, що знають про депортацію поляків взагалі? Добрий вечір. В Польщі можна сказати, як дружній до України державі, знання про кримських татар загалом відносно високе. Звісно, на нашу думку, це недостатній рівень зацікавленості польського суспільства Кримом, кримськими татарами, але, зокрема, через те, що Польща є сусідом України, на території якої триває де-факто війна і агресія сусідньої держави. Звісно, кримські татари, як один з суб'єктів цієї ситуації, цієї конфліктної ситуації, цікавлять. Крім того, в Польщі живе татарська спільнота, їхня громадян Польщі, татарського походження. Звідси також береться інтерес частини польського суспільства до кримських татар. Про депортацію, ви знаєте, можна дуже багато говорити. Наприклад, минулого року віце-спікер польського Сейму Мałgorzata Gosiewska взяла участь у траурних заходах з нагоди 18 травня, які відбувалися, до речі, в одному з компактних поселень татар польських, де вона дуже чітко заявила, що вважає депортацію татарського народу геноцидом. І це слово геноцид пролунало всю Польщу, зокрема повторено запису масової інформації. Тому серед польського суспільства сприйняття цього акту як геноцид абсолютно не питання. Звісно, працювати над цим питанням треба далі. Я тільки одне точно не зроблю для того, щоб ви казали про те, що треба працювати над цим питанням і далі. Як саме? Яка робота може бути проведена? В першу чергу освітня і продовжити працювати з представниками польської держави. Бо у вас тут в ефірі прозвучало, що Польща визнала геноцидом депортацію, але це трошки некоректна інформація, адже з вуст в заявах політиків це лунає, але у вигляді резолюції прийнятої парламентом це не пролунало. Минулого року ми до цього наблизилися, але події політичні, турбулентні в польській політиці трошки цю справу відклали. Ми сподіваємося, що після закінчення коронавірусу і дочекатися року, коли не буде політичних подій в Польщі, таких як вибух, так далі, що ми зможемо до цього питання повернутися і таки переконати польських колег, визнати резолюції або заяву про геноцидом депортації. Натомість працювати треба на освіта в першу чергу, а по-друге, дипломатія, публічна дипломатія і українські дипломати, які перебувають в країнах Європейського Союзу, мають обов'язково це постійно виносити на порядок денний спілкування з... Дякую. Так, будемо слідкувати і за цим питанням. Нагадаю, що у нас на зв'язку був представник Всесвітнього конгресу кримських татар з Польщі. Недім Усійнов був у нас на зв'язку. І сьогодні міністр закордонних справ на онлайн-брифінгу закликав світову спільноту визнати депортацію геноцидом. І, Таміла Хонем, напевно, до вас більше питання. Як ви вважаєте, наскільки взагалі ефективні подібні заклики, чи не є це таким номінальним явищем? Це інструменти дипломатії, в тому числі звернення від керівника Міністерства закордонних справ, міністра закордонних справ України. Є інші інструменти. Це не публічна комунікація, це комунікація через наші закордонні дипломатичні установи. Тобто це абсолютно нормальний, зрозумілий інструмент роботи нашого міністерства. Я не вважаю, що цей інструмент є номінальним. Це абсолютно правильна позиція, яка чітко була артикульована. Я нагадаю, сьогодні насправді президент України підписав і відправив до Верховної Ради дуже важливий документ
про корінні народи в Україні. Да? І, власне, у своєму зверненні до українського народу і до кримчан, до кримських татар, звичайно, що в тому числі називав депортацію кримськотатарського народу актом геноциду. Да? І це прозвучало неодноразово. Тому, звичайно, що всі ці інструменти, які є офіційними, да, інструментами органів державної влади, вони не є номінальними, я так однозначно не вважаю. Їх потрібно використовувати так само, як використовувати інструменти публічної дипломатії, і в тому числі дуже шанованих у світі дисидентів, як Мустафа Ага, або там голова Меджлісу кримськотатарського народу, коли це робить, або представники культурних якихось інституцій. Це важливо, і, звичайно, що до цього прислухаються наші міжнародні партнери. Просто модерація цього процесу, вона триваюча, вона не є простою, да, але це тривалий процес. Да, і ми розуміємо, що будь-яке рішення, яке з'являється через рік, через 2 або через 5 років на рівні парламентів тих чи інших країн і визнання акту геноциду, да, кримськотатарського народу, за цим стоїть, ви маєте це розуміти, величезна робота, і вона не є простою, тому що... І про інший аспект хочеться поговорити. Член Меджлісу кримськотатарського народу Ескандер Барієв під час круглого столу до Дня депортації вказував на необхідність судового визнання депортації геноцидом. Пане Ілля, до вас запитання. Що таке судове визнання геноцидом? Мається на увазі аналогія з Голодомором 32-33 років. Насправді, давайте скажемо прямо, якщо відносно Голодомору 32-33 років держава України зробила все як треба і пройшла цей шлях перший раз, але активно, відносно депортації, геноциду кримськотатарського народу цей шлях тільки починається. Не колега, а парламентарій з Канади сказав дуже важливу річ. Він сказав, ми хотіли бути першими, тобто першим парламентом, який визнає на рівні закону поняття геноциду кримськотатарського народу. Наш парламент це не визнав. Постанова Верховної Ради – це підзаконний нормативний документ. Він не рівень закону. Закон – це обов'язково для виконання, де нормативний документ, де вказані права, обов'язки. Саме закон про Голодомор 32-33 років встановив відповідальність, обов'язок держави створювати інституції, надавати гроші, просувати через освіту. Цього закону нема. Законопроекти є чи навіть законопроектів немає? Я про законопроекти не чув. Тому ми зараз всі на початковому рівні. Чому ми? Тому що я сам кримчанин. Я переїхав до Києва. І для мене це близько. І я хочу сказати відносно судового порядку, я не думаю, що він можливий. Така ситуація була в 2010 році, постанова апеляційного суду. Вона визнала винними всю верхівку керівників тоді Радянського Союзу і потім закрила кримінальне провадження у зв'язку з тим, що вони померли, слава Богу. Але відносно це було можливим у зв'язку з 2 речами. Перша річ – це старий кодекс 63-го року. Вимушений вас перебити. Зараз навряд чи. Так, я нагадаю, з нами в гостях були адвокат та юрист Ілля Котін та заступниця представника президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева. Ми з вами прощаємося. Дуже дякуємо, що були з нами. На все добре.